У Харкові пройшло щорічне засідання правління обласної організації Товариства Червоного Хреста України. На ньому побували представники обласної адміністрації, члени правління, волонтери та гості. Про що говорили на заході, розкажуть наші кореспонденти. Основним завданням Червоного Хреста минулого року було допомога потерпілим від військового конфлікту. Йдеться як про тих, хто постраждав від травм, так і про тих, хто залишився без домівки. Враховуючи те, що Харківська область є прифронтовою, основна увага товариства направлена в першу чергу на підтримку внутрішньопереміщених осіб, розповідає генеральний директор товариства Червоного Хреста. Місто з німецьким Красним Хрестом здесь внедряється достатньо длинний, довгоіграючий проект по оказанню такої допомоги. От іде розговор про ваучерну допомогу, когда поддерживаются люди определенными средствами для покупки или еды, или медикаментов, то есть то непосредственно, в чем они больше нуждаются, они сами решают. Серед допомоги, яку отримують вимушено переміщені, це також грант у розмірі понад 20 тисяч гривень для розвитку власної справи і не менш важлива психологічна підтримка. Це організація мероприятий, організація безопасних міст для того, щоб дітки, жінки, демобілізовані солдати могли прийти і хорошо, приємно провести час, розгрузитися психоемоціонально і отримати таке зниження стресу. Дуже плідно з товариством Червоного Хреста співпрацює Харківська обласна адміністрація. На цьому наголосив заступник губернатора Харківщини Михайло Чорняк. Він також привітав всіх присутніх на заході від голови регіону Юлії Світличної. За його словами, Червоний Хрест є взірцем принципів волонтерського руху. Ми знаємо, що який вплеск волонтерського руху був в нашій державі 4-5 років тому назад. Ми пам'ятаємо, як волонтери підтримували армію, вони забезпечували армію, вони давали можливість працювати в органах державної влади в той самий час, коли цього потребувала держава. Михайло Чорняк згадав жахливу ситуацію, яка виникла в Балаклії на складі боєприпасів. Тоді команда Червоного Хреста була серед перших, хто прийшов на допомогу, зазначив він. Це організація, яка вже має сторічну історію лише в нас, да? І це свідчить про те, що є системна робота, що оновлюються кадри, що люди, які вже не приходять в нових рядах сьогодні працювати в Червоний Хрест, допомагати людям, вони завжди, як то кажуть, на вістрі. Максим Плащов вже 4 роки працює в Червоному Хресті. Він командир волонтерського загону швидкого реагування. В наш состав входить 27 чоловік, це різного возрасту, від 18 до 60 років. Люди разных профессий, студенты, которые приходят в свободное свое время, в зависимости от дежурств. Дежурства у нас бывают плановые, бывают незапланированные. Плановое дежурство – это городские праздники, мероприятия, на которые мы знаем заранее, когда мы должны приехать, мы знаем количество людей, мы знаем, что нас может ожидать. При незапланованих ситуаціях, таких, наприклад, як вибухи у Балаклії, загін отримує виклик від головного управління служби надзвичайних ситуацій і протягом півтора годин виїжджає на місце. А ось Антей, наприклад, який також є одним з головних гостей сьогоднішнього заходу, нещодавно отримав міжнародний сертифікат з лікування та реабілітації дітей та дорослих за допомогою собак. Антей і я, ми зараз являємося каністерапевтами. Антейка у мене вміє и работает с детками, он любит очень деток. И сейчас мы очень активно занимаемся этим направлением. В області працює школа першої допомоги, в якій майже 6 тисяч чоловік набули навичок надання першої допомоги. Олена Полученко, Віктор Серіков, вечірні новини.